Всім привіт! Презентую вам лот рушники бренду Livarno. Є різних кольорів та різних розмірів. В лоті 18 рушників. Розміри 30 на 40 см, 30 на 50 см, 50 на 90 см, 50 на 100 см, 65 на 120 см та 70 на 140 см. Вартість лоту 1660 гривень. Ціна одного рушника 92 гривні. Матеріал 100% котон. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!